Звертаємо увагу з відповіді. Звертаємо увагу, що міжнародний громадський рух «АЛЛАТРА» з організаційно-правової форми є громадською спілкою, не є релігійною організацією та не підлягає під регулювання закону України про свободу совісті та релігійної організації. Громадська спілка МГР «АЛЛАТРА» діє у сфері міжнародних соціально-культурних відносин поза політикою та релігією і на практиці реалізує положення статуту ООН. І відповідь дуже гарна стосовно цієї статуї. Повідомляємо, що МГР «АЛЛАТРА» не приймає участі у реалізації у місті Чернівці проекту створення паркової скульптури Благовіщення. Проте ми щиро вдячні, що громада міста Чернівці повідомила нам про реалізацію цього культурно визначного проекту. І враховуючи значення символів Архангела Гавриїла та Пресвятої Діви Марії для християн усього світу, вважаємо встановлення цієї пам'ятної світової культури визначною подією державного значення, яка забезпечить об'єднання християн міста Чернівці. Рішення громадської консультативної ради негативне, оскільки науковці і інтелігенція нашого краю визначилися, що недоцільно встановлювати скульптуру Благовіщення в парку Центральному, вона не буде нести того духовного посилу, скажімо, на які розраховують автори петиції, і запропоновано встановити в сучасних мікрорайонах міста. Лист департаменту містобудівного комплексу негативний. І пропонується не приймати, не встановлювати також скульптуру Благовіщення в парку Центральному. І винести це питання на засідання архітектурної містобудівної ради. Далі. Лист Української православної церкви Київського патріархату негативний. Громада храму Різдва Христового – негативний. Дирекція парку Центральної культури – негативний. Я думаю, що саме рішення сьогодні просто суперечить змісту, яке пропонується прийняти цю скульптуру.